Всім привіт! Сьогодні хочу посіяти пшеницю на цьому полі. Тут в мене росла картопля, ось тут, і було трішки городини на цьому трикутничку. Зараз я це все хочу пройтись фрезою, зафрезерувати, і потім візьму китайську сівалку, яка називається Заря, і попробую посіяти пшеницю. Бачите, які в мене шкідники на городі тут живуть. Ось це крути. Понаривали такі горбики. Коли сієш щось, вони просто підривають те насіння, і воно вже нормально не росте. Тяжко з ними боротися. Потрібно постійно цим займатися, щоб їх звідси вигнати. Фрезував я вже майже половину. Ось так виходить. Працюю на першому режимі. Перша передача. Земля дуже така тяжка. Я її побурнував був, і в нас йшли дощі, вона так втрамбувалася. Ось дивіться, стою ногою. На одній нозі стою. Даже не прогинається. Пальця не можна вставити. Твердюча капець. Але нічого, мотоблок справляється. Ось тут іду. Сантиметрів десь 12, я думаю, виходить працювати фрезою. Працюю далі.
Попрацював я фрезою. Ось так вийшло. Зараз їду, куплю пшеницю і вціплю сівалку і буду пробувати сіяти. Вціпив я сівалку до мотоблока. Сівалка ось така, називається Заря. Про цю сівалку є відео у мене на каналі. Я тут трішки її перероблював, зробив ширше раму. Зараз я засипав зерно, прокрутив колесо. Ось якщо взяти тут мітку поставити, прокрутити колесо один раз, воно проїжджає рівно 1 метр. Я його прокрутив, і в мене ось висипалось зерно. Я під сушник підложив ось таку фанеру. Я виставив так, щоб мені сипалося орієнтовно 80-85 зернин. Зараз їду на поле, буду сіяти. Нахожуся я зараз на полі. Якийсь такий сильний вітер здійнявся. Засипав ось зерно. Сушники в мене стоять відстань 20 сантиметрів. Будемо пробувати сіяти. Ось так виходить, пройшовся туди і назад.
працювати мені сівалкою не дуже важко. Багато хто писав, що там сильно тягне в сторону, в одну, в іншу. Не знаю, я кукурудзу нею садив, не сказав би, що там сильно важко керувати мотоблоком. Зараз сію пшеницю, в принципі, мені нормально. Працюємо далі. Thank you.
посіяв я пшеницю. Ось так получилося. Буду чекати, коли взійде, щоб глянути, як це воно буде. Перший раз сію цією сівалкою. Ось таке відео. Дуже добре, що я цю раму розширив, тому що є такий в мене кусочок городу, де була городина, там зілля більше. І я працював, то вона не забивалася. Я дивився по відео, що людей вона там забивається тим зіллям. У мене все гарно працювало. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.